Туристи, які відпочивали на Балі, не можуть повернутися додому. Через можливе виверження вулкану на острові Балі оголошено так зване «червоне попередження». І хоч влада і заявляє, що небезпеки немає, проте авіакомпаніями вже скасовано понад 10 рейсів. Незважаючи на те, що стовпи диму вже сягнули 4 кілометрів, міжнародний аеропорт острова і далі працює в звичайному режимі. А от литовище на острові Ломбок, що на сході від Балі, повністю закрили. Чиновники повідомили, що на тамтешнє місто Матарам випав попіл з дощем. Влада заявила, що туристи на Балі перебувають у безпеці, окрім району навколо гори Агунг. Гора Агунг востаннє вивергалася понад 50 років тому. І це було чи не найтрагічніше виверження вулкану за історію архіпелагу. Тоді загинуло понад 1000 людей. Населення поблизу гори місцева влада попросила терміново покинути територію, що знаходиться в 7,5 кілометрах біля сейсмічно-активної зони. В районах, де випадає попіл, мешканцям роздають захисні маски. Індонезія лежить на Тихоокеанському вогняному кільці, місці зіткнення вулканічних плит, тому це сейсмічно активний район. В Україні 130 активних вулканів.